pen. A pen. A pencil. A pencil. Double trouble. Double trouble. Double transmission. Double penetration. What? Рома, що трапилось? Про що ти думаєш? Ну, розумієте, як це сказати? Я єдиний на курсі, кого ще не було дівчини. Ніколи? Ніколи. Як цим жити, я не знаю. Ну, Ромочка, всьому свій час. Як гадаєте, 27 рочків час настав? Що мені робити? Піди в клуб. Це жопа динаміт. Динаміт. Це жопа динаміт. Динаміт. Це жопа динаміт. Динаміт.